Розділу «Бойове братерство України». Пане Павле, доброго вам дня, слава Україні. Доброго ранку, слава Україні. Вітаю, героям слава. Вітаю всіх українців з Днем Героя і з Днем морської піхоти України. Це насправді наші герої. Ми ними маємо гордитися і завдяки їм Україна переможе. Обов'язково пишаємося кожним, хто стоїть на захисті нашої держави. Обов'язково перемога, вона зовсім і зовсім близько. Пане Павло, розпочнемо з вами розмову з такого запитання про те, що напередодні у Енергодарі самопроголошений голова народної адміністрації Шевчик і його охоронці, вони отримали поранення під час вибуху, і висновок такий, що чекали дійсно от саме на колаборанта і ударили точно та прицільно, про це повідомив Дмитро Орлов, міський голова Енергодару. От хто, на вашу думку, чинить розправи з колаборантами, і чи може це вплинути на потенційних або вже діючих колаборантів відхреститися від окупантів, ті, хто діють на інших тимчасово окупованих територіях? Сьогодні в Україні один із родів військ займається рухом опору і формуванням підпілля і партизанських загонів. І, власне, в цій частині діють як професійні розвідники, як професійні спецназівці, так і чоловіки і жінки, українці, які долучаються, в принципі, до знищення ворогів. Власне, в цій частині ми бачимо і по Енергодару, і по Мелітополю більше там сотні загиблих кацапів і колаборантів. Бачимо по Херсону рух супротиву. Це, на жаль, Україна не готувалася до системного підпілля і до системної партизанської війни. Я загуглив перед цим, що ж готувалося, і побачив тільки на початку лютого на Вінниччині формувалося якраз таке громадське утворення, формування партизанських загонів. Сьогодні це набуває оберти, і безумовно земля має горіти під зрадниками і під рашистами, які думають, що легенька прогулянка буде тут. Власне, в цій частині це мікс. І сьогодні не можна сказати, що це там знані якісь громадські діячі, і ті, хто там виступав, ті, хто піарився, здійснюють такий системний супротив. Як правило, це люди, які не показні, які, власне, в цій частині не були на телевізії, не були десь знані, але батьківщина їм болить, і вони здійснюють супротив за допомогою тих спецпідрозділів, які працюють в системі Збройних сил України. Я думаю, що тут нам потрібно посилювати і підпілля, і партизанський рух. Якщо по містах в людей є інтернет, окупованих, тимчасово окупованих, є доступ до телефонії, то особливо по селам і невеликим населеним пунктам це є величезна проблема. І ота рашистська пропаганда, яка, в принципі, говорить, що чуть Україна там не здалася, не віддала їх і так далі, має бути розбита. Я б рекомендував би, пропонував би тим офіцерам і генералам, які займаються підпіллям і партизанською роботою, все-таки підтягувати до себе керівників громад, інших людей, для того, щоб вони там знають, хто готовий здійснювати супротив. І в цьому напрямку, ще перед війною я пропонував, що по окупованим територіям мають бути призначені військово-цивільні адміністрації. І вони мали формувати і в Донецьку, і в Макіївці, і в Єнакиво, і в інших містах отой рух супротиву. На сьогоднішній день є війна, є фінансовий ресурс, який виділяється на ці всі речі, є посадовці, є бойові офіцери, які займаються цим. І тут, власне, потрібна воля Верховного Головнокомандувача про формування воєнних адміністрацій на території громад тимчасово окупованих. Потрібно призначати на те патріотів України, які виїхали із тих тимчасово окупованих територій. Вони в комунікаціях із людьми, і можна через них доносити як інформацію, що відбувається в Україні, що відбувається в світі з підтримкою України.
і, власне, здобувати інформацію не тільки по чат-ботах на лінії СБУ, інших підрозділів, але фактично це мала б бути системна робота. І якби в найближчий час по Херсонщині, по Запоріжжю, по всьому були сформовані воєнні адміністрації, я думаю, що це підпілля і партизанська робота, боротьба набула б серйозних обертів. Але це достатньо важка і системна робота. Я дуже сподіваюся, що вона буде зроблена. Обов'язково. Пане Павло, також дуже багато колаборантів виявляється і від проросійських партій, так скажімо, на Херсонщині. Таким виявився Володимир Сальдо. І загалом, як зробити так, щоб потім вони потрапляли під українське судочинство і отримали належне покарання? Тому що ми бачимо, що такі колаборанти, як там Янукович, Азаров, які вже довгий час уникають покарання, хоч заочно вони мають якісь вироки і їх виносять, але все ж таки, ну, вони залишаються на волі. Ну, насправді це має бути знову-таки системна робота. Вертаємося до воєнних адміністрацій. Якщо все загалом, чи Генеральна прокуратура, чи прокуратура місцева, навряд чи випише, облікує кожного колаборанта, кожного зрадника неньки України. А от воєнна адміністрація, в принципі, вона має обліковувати, і колаборанти мають знати, що вони відомі. Насправді можна було б формувати якраз і сторінки в Фейсбуці, сторінки в Телеграмі з поіменними, по прізвищам тих, хто пішов на співпрацю. Але це, знову таки, це системна робота, яка має бути і збирати вже документ, і документувати. І не тільки сподіватися, що це прокуратура, СБУ. В нас у команді є одна професорка, і вона веде онлайн, в принципі, заняття. І от дівчинка 18-річна написала їй із тимчасово окупованої території, що вони, в принципі, оця молодь, якраз обліковує таких колаборантів. І що кожен колаборант не втече від відповідальності. Це дуже важливо, щоб насправді боялися, як мінімум, переходити прямо на сторону ворога. Але непокаране зло стає вселенським злом. Зрадники мають бути покарані. Їх жаліти немає чого. Але насправді потрібно, ми про них знаємо, вони відомі, але вони можуть, як колись казали, і скупити вину, працюючи на неньку Україну. Можливо, хтось заблукав, в нього на руках крові немає, але він може, в принципі, попрацювати на Україну на звільнення. Я ще раз кажу, це не менший супротив, не менша армія, а можливо навіть більше, ніж Збройні Сили України. Ви уявіть, що сьогодні в окупації, ну, як мінімум мільйонів 5, а то і 6 громадян України. Якщо активувати хоча б 1% від цих людей для супротиву, то, власне, ми можемо отримати отой другий фронт, про який так багато говоримо. І сьогодні оті дії по знищенню, фізичному знищенню колаборанта в Енергодарі, честь і хвала, в принципі, і офіцерам, і громадянам пересічним, які це зробили, і те, що листівки розклеюють по Херсону, це також робота системна. Але ми маємо активувати. Другий фронт – це якраз партизанський рух і підпілля. І ще раз прошу, можливо, чують хтось із Офісу Президента, введіть воєнні адміністрації на тимчасово окупованих громадах. Ви отримаєте системну роботу як по колаборантах, так і по підпіллю, так і по руху опору. Тоді це насправді буде другий фронт, і ми обов'язково приблизимо перемогу України над рашистською нечистю. Пане Павло, якраз в продовження нашої теми дуже вчасно, я б так сказав, Маріупольська міська рада на своєму каналі виставила якраз імена і фотографії колаборантів у Маріуполі, усі вони з ОПЗЖ,
Зараз можемо їх усіх бачити. Зокрема, це Іващенко Костянтин, Істратов Вадим, Хаджинов Дмитро, Бурлаков Сергій, Калачова Вікторія, Агібалов Валерій, Карпенко Олена, Хармишев Євген та Сотнікова Наталія. В Маріупольській міській раді пишуть, що на їх руках знищення Маріуполя та тисячі убитих. Вони коригували ворожий вогонь, унаслідок чого маріупольці залишились без світла, води, зв'язку та запасів продовольства. Вони – це колаборанти з місцевої фракції ОПЗЖ. І за власним бажанням ці зрадники примкнули до ворога і зараз продовжують знущатися над маріупольцями, які ще залишаються у місті. Ось таку інформацію опублікували у Маріупольській міській раді. Чудово розуміємо, що у Маріуполі ситуація явно не з найкращих, а вона навпаки досить складна. Тим не менш, хоча б будемо знати в обличчя цих людей, які робили увесь цей жах. Так, але нам потрібно, в принципі, не допустити цього в майбутньому. І, власне, в цій частині, в принципі, є таке поняття, як пораження в правах. І я чув, що, в принципі, планувалося прийняти закон Верховною Радою про те, що ті люди, які перебували в Партії регіонів, в ОПЗЖ, в СДПУО і інших неукраїнських політичних силах будуть поражені в правах. Вони не будуть мати право обиратися депутатами і бути присутніми на державній службі. Я переконаний, що такий закон на часі. Тому що, власне, знаєте, людина формується до 30 років. Після 30 років людина вже повністю сформована. І змінитись, один раз він захищав московитів, тягнув, в принципі, ніколи не забуду постійно битого Шуфрича, який по великому рахунку розказував, як, що ми маємо помиритися, що ми маємо це все. Я переконаний, він ніколи не стане патріотом України і не буде. Ми можемо в Україні мати ліві, праві, зелені погляди і так далі, так далі. Але ключове функція, ключове завдання депутата, держслужбовця, посадовця органу місцевого самоврядування, що Україна понад усе. Є сам поляк, ми є українці. Це ключове питання. А вже після того мати якісь там ліві чи праві, чи центристські погляди. Оце ключове. І я переконаний, що для того, щоб убезпечити оці всі в подальшому, ми маємо, в принципі, заборонити впливати на людей, представляти інтереси людей, тих, кому Україна не потрібна, хто ненавидить України. Але якось замилили цей законопроект і по великому рахунку про нього вже не говорять. Була ж люстрація в 2015 році, коли забороняли посадовцям, які, в принципі, працювали в режимі зрадника Януковича, обіймати ті чи інші посади. До речі, вже не функціонує, не працює цей закон про люстрацію, бо в нинішній владі достатньо багато людей, які співпрацювали із Януковичем. Ну, наприклад, голова комітету Гетьманцев, який двічі був помічником резидента ФСБ в Україні Сівковича. На сьогоднішній день він визначає економічну політику в Україні. Чи буде він працювати заради українського народу, заради України? У мене є сумніви, тому що я, як людина достатньо багато віддавши свого життя правоохоронним органам, чітко розумію, що якраз вербування відбувається на компроматі, і цей компромат нікуди не зникає. І, власне, в цій частині пораження в правах тих людей, які пов'язали своє життя не з українськими політичними силами, є запорукою того, що буде мінімізована кількість колаборацій і, по великому рахунку, депутати, держслужбовці, посадовці місцевого самоврядування не будуть обслуговувати ворога.
Пане Павло, дякуємо вам. Впевнені, що всі зрадники та колаборанти вони будуть покарані. Зокрема, от ви згадали за Нестора Шуфрича. Нещодавно з'являлося повідомлення про те, що Нестор Шуфрич перетнув державний кордон України з Румунією. Він нібито казав, що виїхав по сімейних справах. Будемо бачити, повернеться, не повернеться. Як казали в тому відомому мультфільмі, он улетел, но обіцяв вернутися. Дякую, пане Павло. З нами був на прямому зв'язку Павло Жебрівський, командир підрозділу бойового братерства України. Тож ми бажаємо вам мирного та безпечного дня, а наш ефірний час вже підходить до кінця, до завершення.